Всім привіт! Це нова серія. Ви на каналі Проект 36. А в нас знову розпаковка. І тут в нас приїхав процесор до мізків. Така прикольна коробочка в них. Зараз я розпакую, покажу, як виглядає він. Так, така коробочка. Гарна. І тут такий лежить маленький процесор. Сьогодні ввечері буду впаювати. До речі, хотів розповісти, навіщо ці процесори і що до чого. Там кілька мізків мені прислали на ремонт. Тобто в одного процесора поламаний, так як вони там вже не звичайні мізки, то цілесообразно їх відремонтувати. А інші мізки там по вольтажу проблеми є, якщо що можу показати, як це все ремонтується, як це міняється. Може, це буде цікаво, то можете написати в коментарях. Я такі відоси теж можу познімати. Ось хотів показати, так процес відновлення проходить. Тут у нас ось цей резистор вийшов з ладу. Довелось випаювати весь роз'єм. Тут для перевірки підпаяні ось дротики у нас, щоб можна було під'єднати. Перевіряти. Ну, вже в мене такого резистора не було в наявності. Я його вже замовив. Кілька днів вони приїдуть. І в зворотньому випадку їх спаяю. Коли перевірю, щоб вольтаж був. Тут, до речі, така проблема була на 2 вольта. Завищує процесор показники. Тому цей блок заходив в аварію. І працює не в тому, якому треба режим. Ну що, він відновиться, ставиться на авто і буде все працювати. Ось так проходить у нас перепайка процесора. Зараз флюсом все намажу. І буду вигрівати вже. Потім сніму, все почищу і інший паяю. Це я позакривав деталі, які не потрібно гріти. Ну, якось так будемо ремонтувати. Ось процесор вже випаяний. Ось він валяється. Зараз буду новий впаювати, все вичищу. Під'єднаюсь, поправлю ось трохи здув одну деталь. І поправити ще іншу потрібно. І все, можна запаювати, новий буде. У мене вже приготовлений. Все лежить. Зараз встановлю. Процесор запаяний на місці. Стало цікаво мені, що там в ньому буде. Це новий процесор. Я зчитав прошивку і там всі F-ки. Тобто він пустий. Так, вже трохи налаштували. Залишилось по ШДК відкатати ось мізки, ті, що зроблені. Авто працює. Ну, це скинули патрубок, так як воздухомір не працював, так на слух налаштував, працює нормально, рівненько, але треба суміш відкатати. Ну і потім вже кутів запалення докинути до неї і буде щастя. Якось так, дракон поїхав. Що, ми на нову пошту заїхали, чергового пацієнта забрали. Буде час, чи пізніше ще зроблю. Інженерні мізки, все буде на 6 циліндрів, індивідуальні катушечки будуть, тобто на М50, здається, буде ставитися, буде топчик. Я тут вночі займаюся, пес зі мною сидить, вже темно, ніч, а він сидить, чекає зайців. Фелікс? Фелікс? Ти кушать хотів? Взяв я бешку, зараз поїду помию, ну і поки їду, ще докатую трохи прошивку, так як вона не налаштована до кінця, так трохи я поїздив, немає часу зараз налаштувати, зараз треба заїхати її помити, бо вона дуже брудна, і заправити, так як там палива геть нема.
Ну, включуся. Трохи покатався на бешці, помив її. Вона зараз чистенька. Ну, як відносно чистенька, так як останній раз я катався, ось резина ще залишилась, і ось тут треба зробити, так як колесо розірвало і трохи пошкодило. Але трохи часу зараз не вистачає це зробити, ну, мабуть, завтра відмию ці всі сліди. Ну, так, все пучком з нею, мені все подобається. Мало знімаю зараз, так як дуже багато в мене ще роботи. Вечорами ще мізки роблю людям. Ну, таке. На цьому цю серію буду завершувати. Наразі всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових серіях.